Той, хто вважає, що сантехнік – то не професія, але спосіб життя, а представники цієї професії – суворі, неголені чолов'яги у кепках зі стійким запахом 40-градусної і розвідним ключем у кишені, мислить стереотипами 70-х-80-х. Час летить, а разом із ним міняються підходи, технології, люди врешті-решт. Нині, коли навколо зносяться уверх новенькі будівлі, що їх треба утеплювати і облаштовувати, на монтажника санітарно-технічних систем та устаткування дивляться зовсім по-іншому. Вийти на класного сантехніка – справжня знахідка. І, зрештою, тепло і затишок в оселі. Хтось доходить до вершин майстерності у сантехнічній справі власним розумом і руками, а цих юнаків доводять до неї у навчальних закладах. Днями на базі Бердичівського 4-го профтехучилища пройшла битва майбутніх титанів сантехнічних систем – обласний конкурс фахової майстерності. Лише два заклади на Житомирщині готують кваліфікованих сантехніків – власне місцеве ПТУ номер 4 та Житомирський професійний політехнічний ліцей. Їхні представники і змагалися за право кращого у царині радіаторів, труб та заглушок. Після подолання теоретичного етапу на хлопців чекала практика. За одну годину вони мали здійснити монтаж нагрівального приладу, а саме ділянки системи опалення. По закінченні роботи судді проводили гідравлічний іспит. Систему наповнювали водою і витримували 8 хвилин. Почало текти, іспит провалений. Герметичність понад усе. І дуже помиляється той, хто думає, що зібрати докупи ніпеля, прокладки, футорки, кутники, фітинги – справа простіше за просту. Споглядаючи на безліч цього добра, мимоволі починаєш по-іншому ставитися до професії сантехніка. Професія монтажних санітарно-технічних систем та устаткування – це оновлена професія. В цій професії саме більше застосовують новітніх технологій і новітнього обладнання. Тісно співпрацюємо ми із різними підприємствами міста Бердичева, де учням надають допомогу їхні спеціалісти. Наші учні удосконалюють навички по установленню отоплення, гарячого і холодного водопостачання. Велика заслуга в цьому майстрів виробничого навчання. Учні показали достатню майстерність, смикалку свою, виконали всі норми, які положено, додержувалися технологічного процесу. 5 критеріїв встановили за головні при виставлянні оцінок судді. Правильність та послідовність монтажу, якість та вміння зварювання труб та фасонних частин, якість монтажу запірної арматури. Окрім того, зверталася увага на щільність різьбових з'єднань та, власне, на виробничу культуру учасника, робоче місце, зовнішній вигляд. Кожен критерій оцінювався балами – від 10 до 25. Всі заклади, які готують монтажника санітарно-технічних систем і устаткування, взяли участь в цьому конкурсі, і вони підготували своїх учнів. Учні показали поганий результат студії з теоретичного навчання. І вже одна частина учнів пройшла практичну половину. Показали, що вони теж підготовлені, що працівники, які готували, знають свою справу, і знанням справи діти підійшли теж до монтажу санітарно-технічних систем, в даному випадку до систем утеплення приміщення. Гарний подарунок до нещодавнього ювілею свого закладу піднесли учасники конкурсу від Бердичева, очолювані викладачем Вадимом Фертом, учні 4-го ПТУ Ігор Рода та Олександр Михайлюк. Сашко посів на конкурсі почесне друге місце, а Ігор став переможцем змагального дійства. А це значить, що йому і представляти Житомирську область на вищому рівні – всеукраїнському конкурсі, що відбудеться у Львові.